Колись у цій будівлі був дитсадок, нині ж функціонують кабінети житлово-комунальних установ, а вже скоро у цих стінах прийматимуть хворих мешканців мікрорайону Сонячний. Наступного року тут оселиться друга амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4, а також станція швидкої допомоги, котра обслуговуватиме Саксаганський район. Зараз на об'єкті тривають роботи з капітальної реконструкції, ремонтують стелю, встановлюють нові вікна, а також підводять тепло, енерго та водопостачання. У четвер до майбутніх медзакладів приїхали представники міської та районної влади. Робочу нараду провів міський голова. Йде коректировка проекту, перерозподілили роботи між нашими субподрядними організаціями, додали роботу по крыше, по окнам решили вопрос и наметили подачу всех энергоносителей в это здание, чтобы можно было и в зимнее время продолжать строительные работы. Майбутня амбулаторія обслуговуватиме близько 12 тисяч жителів мікрорайону Сонячний, котрі наразі із будь-якими скаргами на власне здоров'я змушені звертатися до другої міськлікарні. На думку головного лікаря 4-го центру, облаштування амбулаторії у новому приміщенні максимально задовільнить потреби мешканців. После проведения реконструкции, приобретения всего необходимого оборудования, пациенты будут обслуживаться здесь. Чем это лучше для наших пациентов? Во-первых, это ближе расположение медицинского работника к пациенту. Второе, здесь будут красивые, уютные и оборудованные всем необходимым помещения для оказания доступной и качественной помощи. Наразі повністю розробленим є проєкт однієї амбулаторії на базі цього приміщення. Однак у майбутньому в другій частині будівлі планують облаштувати ще один лікувально-профілактичний заклад.